завдання, і теоретичні. Ну і в кінці курсу у нас невелике підсумкове тестування, просто для того, щоб ви розуміли, наскільки ви там засвоїли цей матеріал. Так, ну і починаємо ми, звісно, з реєстрації. Починаємо ми з реєстрації самого приватного підприємця. Ну, скажімо так, хто може бути приватним підприємцем? Ну, звісно, може бути люба фізична особа з повною цивільною дієздатністю, за умови, що вона пройде державну реєстрацію. Але є виключення. Є виключення, коли ми не можемо зробити цю фізичну особу приватним підприємцем. Їх небагато, але вони є. Ну, звісно, вік, да? Тобто, з якого віку ми можемо зареєструвати ФОПа. Повна цивільна дієздатність, згідно Цивільного кодексу України, це 18 років, повноліття. Але є стаття 35 Цивільного кодексу України, яка говорить про те, що якщо людина не досягла 18 років, їй тільки 16, і вона бажає займатися підприємницькою діяльністю, то за наявності письмової згоди батьків це можна буде зробити. Ну, насправді це може бути цікаво для того, хто хоче, скажімо, почати діяльність, да? А ще вік не дозволяє. Ну, загальна це 18 років повноліття. Далі є така стаття 36 Цивільного кодексу України, яка говорить про те, що цивільну дієздатність може обмежити суд. І якщо у фізичної особи є така постанова судова, то на таку фізичну особу теж ФОПа відкрити не можна. Ну, це така дуже рідка ситуація, але вона прописана в законі. Далі є такі обмеження службові. Це говорить про те, що люди, які займають або працюють на державній службі, вони не можуть займатися підприємницькою діяльністю і, звісно, не можуть бути ФОПом. Це не має значення, це має значення тільки для тих, хто є державним службовцем. Ну, хто державний службовець, вони всі знають. У них там є ранги, категорії, є посвідчення державного службовця. І ось на цю фізичну особу ми не можемо відкрити ФОПа. Тобто, якщо людина працює десь в комерційній структурі, да, то вона може бути і ФОПом, і працювати в комерційній структурі. Це не заборонено. Не можна бути ФОПом тільки в тій фізичній особі, яка працює у державній структурі, тобто яка має оце посвідчення державного службовця. Це прописано і в законі про державну службу, це прописано і в Конституції України. Тобто це такий момент, який треба, ну, враховувати. То есть, если, например, человек работает в налоговой, да, ну, как бы вот даже там в канцелярии, то это же получается, как относится к госслужащему, и он уже не имеет права открыть свой ФОП, верно? Смотрите, нужно смотреть, есть ли у них вот этот грамот этого державного держслужбовца, государственного служащего. Если у них он есть, да, вот у меня, получается, девочка, у нас она работала, она перешла работать в госструктуру и быстренько побежала закрывать свой ФОП, потому что одно из условий – ты не можешь быть частным предпринимателем. То есть, если ты работаешь где-то в коммерческой структуре, да, вот, например, если вы где-то работаете в коммерческой структуре, и на каком-то этапе вы там раскрутитесь и решите там открыть своего ФОПа по оказанию бухгалтерских услуг, почему бы и нет, да? Вот. То, в принципе, вы можете и работать, и быть одновременно ФОПом. Даже есть еще льгота по ЕСВ, будем дальше говорить. Поэтому на самом деле это круто. Почему бы и нет? А вот те, кто на госслужбе, да, у них такой возможности нет. Тобто фізичні особи ми з'ясували, да, хто може бути, хто не може бути. Далі такий важливий момент. Нам треба вибрати КВЕДи, види діяльності. Ну, хто працює, той знає, да, що є такий класифікатор КВЕДів, да, де вся діяльність, які є там, торгівля, автопослуги, там, IT-діяльність, виробництво, тобто всі види діяльності, які є, вони забиті під різними кодами, да, їх називають ще КВЕДами. Ці КВЕДи мають і підприємства, да,
і КВЕДи мають і ФОПи. Тобто ми маємо чітко розуміти, чим ми будемо займатися. Після того, як ми з'ясовуємо, чим будемо займатися, як ФОПи, ми йдемо на цей сайт, де знаходяться ці КВЕДи. Тут на екрані ви бачите два, є офіційний сайт, а є сайт не державний, але зручний використання. Мені він насправді дуже подобається, там дуже так детально прописано, що входить в даний КВЕД. Та, наприклад, ви відходите, відкриваєте, там написано такий-то номер, така-то, це там торгівля. Потім далі заходите в підгрупу цього КВЕДу, там що це відноситься до цієї торгівлі, чим видом діяльності можна займатися саме під цим КВЕДом. Тобто там такий великий перелік всього, що ми можемо робити саме з цим КВЕДом. Тому коли ми вирішуємо, що ми будемо відкривати ФОПа і вирішуємо, чим ми будемо займатися, нам треба під ці види діяльності знайти ось ці КВЕДи, тобто ці циферки, які будуть відповідати цим видам діяльності. Коли ми реєструємося, то запитують, да, скільки КВЕДів можна брати. Насправді їх не обмежена кількість, але ви не можете взяти всі. Да? Ну, як правило, до 10 КВЕДів беруть, як правило. Питання ще часто буває, коли ми якийсь КВЕД не взяли, а потім вирішили займатися якимось видом діяльності. Чи можна додати? Да, звісно, можна. Ось, тому що ми дійсно не можемо знати. Можливо, ми сьогодні відкрилися, працюємо як торгівля, а про деякийсь період ми там розуміємо, що ми якісь послуги хочемо надавати. Ну, тобто це може бути змінюватися. Тому якщо у нас в майбутньому ми захочемо якийсь вид діяльності чимось займатися тим, чим у нас немає КВЕДа, то ми можемо його, звісно, додати. Далі питання ще буває на цьому слайді, запитують, коли ми взяли КВЕД, а по ньому не працюємо. Та, наприклад, ми взяли там 10 КВЕДів, а працюємо тільки по двом. Нічого страшного в цьому немає. Тобто ви можете брати КВЕДи ті, по яких ви не працюєте, це не заборонено. Вони просто у вас, ну, тобто ви плануєте, що ви в майбутньому хочете працювати. На сьогодні ви не працюєте. Це не помилка. Тому, коли ми реєструємося, можна взяти там і ті КВЕДи, які ми там, ну, може, плануємо в майбутньому працювати. Ми можемо зразу їх додавати. Тобто це не помилка. Помилка буде тільки навпаки, якщо ви якимось видом діяльності захочете займатися, а КВЕД у вас цього не буде. Оце вже помилка. Тобто перед тим, як займатися якимось новеньким видом діяльності, треба подивитися, чи є в тебе КВЕД, тобто чи є в тебе зареєстрований цей вид діяльності, чи показав ти в реєстраційних документах, що саме цим видом діяльності ти будеш займатися. От, тобто якщо в майбутньому у нас така ситуація, що ми бачимо, що ми хочемо чимось займатися, а КВЕДа немає, то спочатку додаємо КВЕД, а потім уже займаємося. Ну, тобто ваше домашнє завдання буде зайти на цей сайт, особливо на цей, який не державний, і подивитися, розглянути, почитати, щоб розуміти, де взагалі брати інформацію. Ця інформація дуже корисна, ви будете 100% її користуватися. А можно вопрос задать? Да, ласка. Подскажите, пожалуйста, а вот если, например, как бы вот все-таки вот нету этого КВЕДа, а ФОП осуществил деятельность по тому КВЕДу, которого у него нет, что в таком случае будет? У него какой-то штраф будет или... Ну да, там штрафна санкція за те, що ви займаєтесь видом діяльності, який, скажімо так, не зареєстрований. Справді, це дуже така не дуже гарна ситуація, тому що в залежності від того, чи на якій системі оподаткування, наприклад, якщо це єдиний податок, то може бути вплинути і на, скажімо, на саму систему оподаткування єдиного податку. Тобто це залежить від того, яким видом діяльності ви там зайнялись. Ми там далі, коли будемо говорити про єдиний податок, там теж є цілий перелік тих видів діяльності, якими можна займатися на єдиному податку. І, наприклад, якщо ви вирішили займатися видом діяльності, який заборонено на єдиному податку, то тоді взагалі така сумна ситуація, тому що ліквідують свідоцтво про реєстрацію платником єдиного податку.
Ну, Ага, я поняла. То есть переведут на лучшую це взагалі систему, така да? дуже така, ну скажімо, така серйозна помилка. Ось тому, що є такі, знаєте, помилки. Ну там незвичайно заплатив податок. Ну так не встиг, да? Ну заплатив там штрафну санкцію, заплатив цей податок, де пішов собі далі. А є такі серйозні, тому стосовно діяльності і кведів, це такий важливий момент. Тому обов'язково треба дивитися, щоб займатися саме цими видами діяльності, які в тебе є квед. Це є обов'язково. Ну і ще такий важливий момент. Дивіться, коли ми реєструємо ФОПа, ми реєструємо його за місцем його проживання. Прописки. Ой, не проживання, а прописки. Якщо не збігається, от, наприклад, да, бувають такі ситуації. Людина, наприклад, прописана там в Житомирі, а живе і працює в Києві. Але прописка в неї житомирська. І ось вона хоче відкрити ФОП. Вона працює в Києві, вона живе в Києві, але прописана в Житомирі. То в Житомирі вона буде відкривати ФОПа за місцем прописки. Є виключення. Ну, у нас були виключення, зараз вже є виключення стосовно тих моментів, пов'язаних з переселенцями. До військового стану ще була у нас можливість зареєструвати ФОПа для тих, хто приїхав з Донбасу, і в них, скажімо так, була, наприклад, прописка місто Донецьк, але людина жила в Харкові, да, там знімала собі житло і жила в Харкові. То в них була якби довідка, що вони є переселенцями, і тоді по цій довідці реєстрували, відкривали ФОП в Харкові. Ну, це була така. Ну, тобто в тому місці, де ти живеш, хоча в паспорті тебе прописка там інша. Для всіх ну, других випадках, то реєструємося ми саме там, де прописані. Тобто це така можливість. Ну і стосовно нормативного документу. Ви будете бачити, що на всіх презентаціях і далі ми будемо говорити про нормативну літературу. Ну, ви сильна група і бухгалтер, і навчаєтесь на бухгалтерському обліку, то тут для вас нема щось такого новенького. Ви всі розумієте, чітко вам не потрібно пояснювати довго, що коли ти працюєш як бухгалтер, взагалі ведеш як фізичну особу підприємця, ти маєш розуміти, що ти все, що ти робиш не тому, що тобі так захотілося, десь прочитав там в інтернеті, десь ти там в Фейсбуці прочитав якусь інформацію. Ні, можна читати взагалі всю інформацію, яка є. Ось, але ви маєте розуміти, що де б не щось не прочитали, ви маєте подивитися, на підставі якого нормативного документу там автор говорить про ту чи іншу ситуацію. Не просто якась консультація, думка автора, а має бути нормативний документ, тому що тільки на підставі нормативного документу ми приймаємо те чи інше рішення. Ну, наприклад, стосовно реєстрації, це закон України 755 про державну реєстрацію. Тобто в цьому законі прописані основні моменти, пов'язані з реєстрацією. Ну, така основна стаття 14, те, що документи подаються в паперовому або в електронному вигляді. Тобто, насправді, для реєстрації у нас є два варіанти: паперовий або в електронний. Ну, скажімо так, раніше був це паперовий вигляд, у нас юристи реєстрували всіх ФОПів в паперовому вигляді. Ось. З пандемією, зараз із військовим положенням, то в паперовому ні, взагалі, здається, ніхто не реєструється, реєструється через електронний формат. До того ж, у нас з'явилася ця система Дія, яка дозволяє реєструватися в електронному вигляді, і насправді дуже крутий сервіс в плані якби обліку. Ну, тобто швидко і просто. Тобто маємо розуміти, да, два варіанти: і такий, вони оба. Ці варіанти мають юридичну силу, це залежить від того, який ви виберете, який вам більш до вподоби. Стаття 15 говорить про те, що коли ми оформлюємо документи по реєстрації, вони мають бути заповнені державною мовою, розбірливо, якщо це в паперовому вигляді, не має бути виправлень. Ну, а якщо документи ми оформлюємо в електронному вигляді, то вони оформляються згідно законодавства.
Ну і давайте розглянемо два варіанти реєстрації. Да? Тобто ми вже для себе з'ясували, що ось ця особа у нас буде фізичною особою підприємцем. Ми вже з'ясували, що які податкові, де ми будемо реєструвати за місцем прописки. І тепер треба з'ясувати, яким форматом ми хочемо його зареєструвати. Тобто або паперовий вигляд, або електронний. Якщо ми говоримо про паперовий вигляд, то треба підійти до державної реєстрації СНАПи, та, які ще називають, де людина прописана. Ось у цьому СНАПі є державний реєстратор, який саме буде реєструвати вас як державного підприємця. Тобто ви берете паспорт, берете код і приходите до державного реєстратора і пишете заяву про державну реєстрацію. Цю заяву ви передаєте державному реєстратору, і він на протязі доби вас реєструє, заносить в реєстр приватних підприємців. Зрозуміло, да? Тобто нічого складного немає. Значить, що в цій заяві ми показуємо? Що у нас державна реєстрація фізичної особи підприємця, вносимо дані, да? Прошу зареєструвати, наприклад, протягом 24 годин. Дата реєстрації, найменування органу реєстрації, це вносить державний реєстратор. Фізичні дані про фізичну особу підприємця. Прописуємо прізвище, ім'я, по батькові згідно паспортних даних, дата народження, унікальний код або реєстраційний код платника податків, це наш код. Да? У нас у кожного фізичної особи є цей код 10 цифр, да, ідентифікаційний номер. Є люди, у яких цей ідентифікаційний номер відсутній, але в них стоїть штамп в паспорті, що від коду відмовилась. Ну, є такі люди, я, ну, чимало їх бачила, тобто в них немає коду, але у них в паспорті стоїть штамп від коду відмовилась. І коли такий штамп стоїть, це говорить про те, що на всіх реєстраційних документах і взагалі на інших якихось документах, там, де стоїть код, по цій людині ми ставимо серію і номер паспорта. Тобто, бачите, тут два варіанти: або реєстраційний код, або серія і номер паспорта. Тобто ми проставляємо щось одне, виходячи з того, що є у людини. Тобто, якщо у неї є паспорт. Верніше, якщо в неї є код, ми проставляємо код. Якщо кода немає, стоїть штамп, що код відсутній, тоді паспортні дані. Так, ну і друга сторінка. Друга сторінка. Ось прописуємо те місце, де ми зареєстровані. Тобто мається на увазі місце прописки. Да, знову таки, якщо живемо в Києві, а прописані в Житомирі, то ми реєструємось у державного реєстратора в Житомирі і прописуємо тут житомирський індекс, адресу, всю інформацію стосовно нашої там. І ось тут ми прописуємо наші КВЕДи, ті, які ми обрали. Да? Тобто ми для себе обрали, їх виписали, самі КВЕДи, тому що КВЕД, наприклад, він іде як виглядає, наприклад, 69.20, там, надання бухгалтерських послуг, та-та-та-та-та. От ми виписали тільки 69.20, да? Тобто там 4 цифри. І далі ми їх вписуємо сюди, в цю колонку. Тут є таке пояснення, що види діяльності вони всі однакові, але той, який ви вказали першим, вважається основним. Що таке основний КВЕД? Просто є звітності різні, де прописують. Кажіть основний КВЕД. Основний КВЕД вказується в свідоцтві, тобто він є, виявляється, ну, дійсно як основний, да? Тобто той, заради якого ви якби і зробили цього ФОПа. Тому першим ми вписуємо саме той КВЕД, по якому ми дійсно будемо 100% працювати. Да? Тобто, наприклад, якщо ми вирішили там займатися торгівлею, то ми пишемо КВЕД торгівля, але там разом з торгівлею ми там хочемо якісь там послуги надавати, там ще щось. Тобто тоді вже всі інші ми вписуємо після, а перший вписуємо той, який 100% будемо працювати. Ну і тут, бачите, є таке пояснення, що види діяльності, той, який перший вказуємо, той, який маємо працювати. Далі, телефони, електронна адреса. Ну, телефони, електронну адресу. Дивіться, якщо є така можливість, ви можете зробити собі окремий номер телефона і окрему електронну пошту.
Ну, номер телефона може і теж складніше зробити, да? Тоді вказуєте свій, який ви працюєте. А електронну адресу я все ж таки, ну, всім раджу зробити окремо. Тобто у вас є, як у фізичної особи, є своя там електронна адреса або декілька, да, з якими ви там користуєтесь, коли там щось робите, да, там переписку оформити, все таке інше. А тут вам треба вказати електронну адресу, яка пов'язана саме з діяльністю вас як ФОПа. Тому краще зробити якусь окрему електронну адресу, і ви будете чітко розуміти, що по цій електронній адресі вам будуть приходити листи лише там, з податкової, від державного реєстратора, і переписку ви ведете суто по вашій діяльності як ФОПа. Це насправді, мені здається, більш правильно. І чому ж я так наполягаю на цю електронну адресу? Тому що те, що я бачу зараз в бухгалтерських риториках, ну, скажімо так, з військовими станом це зараз трошечки припинилося, а ось до війни це дуже так сильно, скажімо так, обговорювалося з податковими, що, в принципі, податкова говорить про те, що в майбутньому, я думаю, що ми до цього все рівно таки прийдемо, листи від податкових вони будуть відсилати в електронному вигляді. Вони і зараз відсилають листи в електронному вигляді. От, наприклад, підприємство, яке я веду, да, ну, моє підприємство, мені теж приходять листи від податкової, але вони приходять, скажімо, такі більш інформаційні, да, там, якісь там зміни в законодавстві, або там якийсь там сервіс у них новий відкривається. Це просто інформаційні листи. А всі інші листи, наприклад, ми будемо говорити, коли про перевірки податкові, там будемо говорити, що там приходить лист про перевірку, да, що має пройти перевірка. То вони надсилають в паперовому вигляді за місцем реєстрації. Ось, так от, планується, що і всі інші листи, вони хочуть зробити, що вони будуть приходити в електронному вигляді. Ось, ну це насправді і зручно, ну скажімо так, і зручно, і незручно, але ж ну, такий напрямок є, тому просто для себе вирішить, що це буде електронна пошта, яка буде пов'язана з діяльністю самого ФОПа як ФОПа. Так, відомості про заявника стосується отримання випусків паперу. Ну, це заявник або якась уповноважена особа, тут треба заповнити. І додаткова сторінка. Додаткова сторінка, її можна заповнювати, можна ні. Ну, насправді ми її, наші юристи не заповнюють, але це відомості про особу, яка можна вчиняти дії від фізичної особи-підприємця. Ми, чесно кажучи, нас юристи його не заповняють. Якщо там ФОП хоче надати якісь повноваги, це можна зробити через, потім через нотаріуса. Ну, якщо така можливість потрібна, да, ви хочете, щоб якась людина займалася і приймала там звітність, підписувала і була вписана в свідоцтво, що вона особа, яка може вчиняти дії від імені цієї фізичної особи-підприємця, то тоді треба заповнити на його дані. Ну, чесно кажучи, у мене на практиці такого не було, щоб ми когось вписували. Так, ну і додаткова сторінка ще стосовно системи оподаткування, ми до неї повернемося трошечки пізніше, коли ми поговоримо про ці системи оподаткування. Так, це стосовно реєстрації в паперовому вигляді. Якщо ми говоримо про реєстрацію в електронному вигляді, то там трошечки все по-іншому. У нас є варіант реєстрації в електронному вигляді, це система Дія. Да? Дія – це держава і я, да? Так вона має таку абревіатуру. Колись дуже давно, ну як давно, скільки це вже років тому, ще до пандемії це було, я просто була на презентації цієї програми, і, ну, її презентували ті, хто її розробляє. Це була комерційна структура, яка її розробляла для держави. І саме там велика кількість програмістів була задіяна для того, щоб її зробити. Що ця програма дозволяє? Вона дозволяє зробити реєстрацію, не виходячи, да, з дому. Це зробити на місці. Мати треба тільки
комп'ютер, да, або там ноутбук, якийсь пристрій, гаджет і інтернет. Ми реєструємось. Ну, перше, що треба зробити, щоб людина мала зареєстрована бути в цій системі, системі Дія. Після цього ми маємо зробити собі електронний підпис. Чому? Тому що коли ми говоримо, що ми реєструємося в паперовому, да, вигляді, то, звісно, ми підписуємо всі ці документи у державного реєстратора паперовому, да, там, ручкою з підписом, все таке інше. Якщо ми реєструємося в електронному вигляді, ми маємо таку ж саму заяву подати і підписати його електронним підписом. Де можна зробити електронний підпис? Можна зробити його в Державній податковій інспекції. Можна зробити, ну, насправді, дуже велика кількість є сертифікованих центрів. Зараз я вам покажу їх, ну, набагато, якщо зайти на сайт податкової, то тут їх дуже багато, цих центрів, і можна зробити їх, бачите, це ці всі сертифіковані центри, які при реєстрації мають юридичну силу. ID-DPS – це сертифікований ключ, який ви робите в податкові. Та ж сама Дія робить теж ключі. Укрзалізниця, якась компанія Артмайстер, Укрсіббанк, Приватбанк. Приватбанк – це, скажімо, із всіх варіантів, які я зустрічаю, як правило, роблять ключі або в самоподатковій, або в приваті. Чому роблять в приваті? Тому що, по-перше, це безкоштовно, як і в податковій, інші сертифіковані центри беруть за це гроші. Ось, і по-друге, наприклад, в приваті це дуже просто, якщо ти клієнт Приватбанку. Тобто, якщо ти клієнт Приватбанку, ти можеш зробити ключі так само, не виходячи з дому, безкоштовно. Як їх робити? Багато роликів на Ютубі, як зробити ключі через приват. Можна зайти подивитися, насправді це не складно. Ось, тут треба просто обрати, як ти хочеш реєструвати. Хочеш, можеш, наприклад, ще є така система, є тут АЦСК Україна, от, Центр сертифікованих ключів. Це програма МЕДОК, можливо, ви теж чули. Ось, вони теж роблять електронні ключі, але вони роблять за гроші. Це теж, ну, тобто, будь-який центр ви можете зробити, тут Банк Альянс, Укргаз, ну, тобто, будь-який варіант, де ви можете обрати, тобто, немає значення, вони всі будуть мати юридичну силу. А як через Дію зробити цей ключ? Треба почитати, насправді. Треба почитати там, подивитися в їхніх сервісних варіантів, які, ну, я, чесно кажучи, про Дію мало чула відгуків гарних. Угу. Тобто те, що я бачу на практиці, або йдуть роблять через податкову, там теж треба звернутися до податкової, і вони роблять цей ключ теж безкоштовно. Або роблять через якусь комерційну структуру, там за невеликі гроші, той же самий МЕДОК робить, або приват. Оці такі три варіанти, які я зустрічала. А ось ці безкоштовні, ці події, от про Дію я щось не чула, що хтось робив насправді. І Дія з'явилась не так давно. Угу. Тому про Дію в мене таких, чесно кажучи, якихось відгуків, що хтось робив, не чула, чесно кажучи. Ну, спробуйте, розкажете, якщо потрібно. Ну, мені здається, що саме найпростіше – це приват. Або податкова. І саме найпростіший варіант. Так, значить, повертаємося. Значить, робимо електронний ключ. Далі заходимо в програму «Дія», і там іде покроково, дуже просто, покроково ми нажимаємо на кнопочки, далі, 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 заносимо всі дані і нажати «Реєстрація». Коли ми реєструємося в програмі «Дія», там не буде такого бланку, який ми робимо по паперовому носії. Чому? Тому що там та ж сама інформація буде, але вона буде підтягнута, вже багато чого буде підтягнуто. Тобто ваше прізвище,
ім'я по батькові, дата народження, прописка. Цю всю інформацію дія про вас уже знає, і вона вже буде підтягнута. Їй не потрібно другий раз там вбивати. Ви там вбиваєте тільки ту систему оподаткування, на якій ви хочете знаходитись, те, що саме, що ви державного реєстратора робите, і, в принципі, просите зареєструвати. Щоб ви розуміли, дія – це не програма, яка реєструє. Це просто якби система передачі інформації. Тобто ви закидуєте інформацію в дію, а державний реєстратор, який реєструє, він забирає цю інформацію з дії, реєструє і через дію повідомляє вам, що ви зареєстровані. Насправді сьогодні реєстрація проходить з принципу якби єдиного вікна. Тобто не потрібно бігати, реєструватися там, в податкову, статистику, в пенсійний фонд. Цього робити не потрібно. Тобто ви прийшли, принцип єдиного вікна, ви державному реєстратору або через дію, да, в електронному вигляді повідомили, що ви маєте бажання зареєструватися, вас реєструють на протязі годин, 24 години на протязі доби, ви побачите себе зареєстрованим, або зараз цей якби сайт не працює в зв'язку з військовим станом. Раніше ми заходили на сайт Мін'юста. Мін'юст. Безкоштовний запит. Зараз просто він не працює. Йдемося з реєстру бізнесу. Ну, тобто він, ну, закритий на сьогодні. Ну, я думаю, що його відкриють, оця відомість про реєстру бізнесу. Тобто раніше можна було зайти на цей сайт, да, сайт безкоштовний безкоштовний на сайті Мін'юста і побачити в реєстрі себе. Тобто там була така можливість в цьому сайті. Ви вбиваєте свій ідентифікаційний номер, і вам програма видає, що ви вже зареєстровані як приватний підприємець з такої-то дати, тобто у вас вже є вся інформація. І коли ви зареєстровані, ви маєте отримати реєстраційний документ. Ну, от хто працює, да, у нас Катя працює в бухгалтерії. Тобто ви бачите, да, по кожній точці є реєстраційна, там ціла папочка з реєстраційними документами, так. Да, статут, свідоцтво про державну реєстрацію, там, свідоцтво про ПДВ, все таке інше. Наша цікавить така ж ситуація. Нам потрібен документ про те, що ми зареєструвалися. Дивіться, коли ми реєструємося в паперовому вигляді і несемо цю заявку до державного реєстратора, державний реєстратор нам видає свідоцтво про державну реєстрацію в паперовому вигляді з печаткою. Коли ми реєструємося через сайт Дія в електронному вигляді, ми теж хочемо отримати якийсь первинний документ, да, про те, що ми зареєстровані. Ми ж не можемо всім говорити, але знаєте, ви зайдіть там в реєстрі під моїм кодом, ви побачите, що я зареєстрований як ФОП. Ні, будь ласка, покажи документ. Коли ви реєструєтеся на сайті Дія, да, там вам дається такий код. Код вашої послуги. І ви потім цей код послуги на сайті Мін'юста вбиваєте і отримуєте те ж саме свідоцтво, але в електронному вигляді. Його можна роздрукувати, воно буде також саме, як і в паперовому носії. Єдине, що там не буде цього електронного, ну, печатки. Він просто буде, як скажемо, просто як документ, який роздрукований. Ось, хоча вони працюють над тим, щоб там була в майбутньому електронна підпис накладена, ну, поки що так. Тобто ті, хто реєструється, вони просто його роздруковують, там вся інформація про реєстрацію, дата реєстрації, номер, за яким ти зареєстрований, адреса, КВЕДи, вся ця інформація є. Ось, єдине, що ти отримаєш його через портал Мін'юста.
Ось завдяки тому, що коли ви реєструєтесь через дію, вам видається номер, да, за яким ви можете звернутися і вбити його на порталі Мін'юста, і там таким чином ви отримуєте цей документ в, ну, скажімо, в електронному вигляді, але ви можете його роздрукувати. Тобто, в будь-якому випадку, коли ми реєструємося, ми маємо отримати документ. Перше, що ми побачили себе на сайті, що ми зареєструвалися як приватний підприємець. І по-друге, ми маємо отримати цей документ якби в паперовому вигляді про те, що ми дійсно зареєстровані. Це якби наш паспорт, паспорт ФОПа, свідоцтво про державну реєстрацію. В цьому документі прописується ім'я і прізвище, ім'я по батькові, дата реєстрації, КВЕДи, адреса. І також прописується, що ваш, як приватного підприємця, державний реєстратор зареєстрував в податковій, прописується, яка податкова, пенсійний фонд, прописується, який пенсійний фонд, статистика, прописується, в якій статистиці, ну, тобто в вашому району ви зареєстровані. Тобто, отримуючи цей документ, ФОП, по принципу єдиного вікна, вже не має нікуди ходити, він уже як ФОП зареєстрований. Тобто це робиться зараз дуже швидко і дуже просто. А можна ще вопрос? А вот Так, если, ладно. например, зарегистрировал ФОПа и потерял вот этот вот код для того, чтобы в ДИИ получить вот этот документ, а что тогда нужно делать? Ну, можна звернутися до державного реєстратора. Я знаю випадки, коли реєструвалися через ДІЄ, а потім йшли до державного реєстратора і просили, щоб дав в паперовому вигляді. Это вот этот СНАП, да, Так, получается? це СНАП. Чому? Тому що ви маєте розуміти, ДІЄ – це ж не організація, яка займається. Вона просто як передаточний документ, ну, як база. Все рівно цю інформацію щитує державний реєстратор, і державний реєстратор і робить цю реєстрацію. Тому просто дія це не для того, щоб ви стояли там в цих чергах, да, спілкувалися, просто ви через дію закинули десь і через дію отримали. А так ви можете піти напряму. У мене були ситуації, коли у нас реєстрація була в електронному вигляді, а потім йшли державного реєстратора і говорили, ви зареєстрували, дайте, будь ласка, документ. Угу, поняла. Так, по реєстрації. Зрозуміло? Тобто два варіанти реєстрації. Ну, зараз найчастіше реєстрація йде в електронному вигляді. Так, ще момент важливий – це ліцензування. Дивіться, ми там ще трошечки поговоримо про ліцензування. Зараз просто чому є цей слайд в цій презентації, це важливо при реєстрації. Якщо ви обрали якийсь вид діяльності, який підлягає ліцензуванню, то ви перед тим, як займатися цим видом діяльності, після реєстрації маєте отримати ліцензію. Це документ, який засвідчує право, що саме ця фізична особа підприємець має право займатися цим видом діяльності. Тому ваше теж домашнє завдання буде зайти в цей закон, да, і знайти статтю 7 в цьому законі, це закон про ліцензування, і в статті 7 є перелік видів господарської діяльності, які підлягають ліцензуванню. Ну, як правило, це, скажімо, такий великий бізнес, коли сказала ваша колега, це не про нас. Ось там банківська діяльність, телебачення. Але ж там є і продаж алкогольних напоїв, ФОПи можуть займатися, які відкривають там магазинчики з продажу, там є алкогольні напої, крім хліба, да, є ще, як казала ваша колега, да, я відкриваю продуктовий магазин, але мені потрібні, щоб мені були продажі сигарети. За хлібом, може, не прийдуть, а з сигаретами прийдуть точно. Ось, тобто, якщо є продаж під акцизних цих товарів, то, звісно, потрібна ліцензія. Тому ви маєте розуміти, да, які види діяльності підлягають ліцензії. Тому, будь ласка, ваше домашнє завдання, значить, загугліть цей закон в інтернеті і подивитися статтю 7, якби ознайомитися з цими видами діяльності, які підлягають ліцензуванню. Про ліцензування ми будемо ще говорити окремо. Ну, тут просто при реєстрації, якби ви маєте чітко розуміти, як вам рухатись далі? Чи можете ви вже починати працювати, чи вам ще треба ліцензія?
Тобто, якщо ви себе не знаходите в статті 7, да, своїй від діяльності, то значить говорить про те, що вам вона не потрібна. Якщо знаходите, то чітко розумієте, що маєте спочатку отримати ліцензію, а потім вже працювати. Так, стосовно печатки, дивіться, печатка у нас на сьогодні не є обов'язкова. Це стосується і товариств, це стосується і ФОПів. Ну, товариства, як правило, всі мають печатку. Чому? Тому що це вже така, знаєте, звичка, ну і, скажімо, зона контролю. Ось, але вона вже не має такого формату контролю, як це було раніше. Чому? Тому що я пам'ятаю раніше, щоб отримати печатку, треба було дозвіл обов'язково з міліції. Ось, якщо печатку знищували, то треба теж було в міліцію йти це віддавати. Тобто був такий, ну, більший контроль. На сьогодні цього всього немає. У нас є стаття 58 Цивільного кодексу України, яка говорить про те, що печатка не є обов'язковою. Це говорить про те, що ви можете її зробити, можете не робити. Коли роблять печатку? Як правило, роблять печатку ті ФОПи, які працюють з юридичними особами. Да? От, наприклад, ви вирішили відкрити собі ФОПа і надавати бухгалтерські послуги товариствам. Ви будете заключати договір, ви будете робити там первинні документи, тому, звісно, вам потрібно якось і товариство ставить печатку, і ви як ФОП теж ставите печатку. Якщо ви вирішили цю печатку собі зробити, що для цього треба? Після реєстрації ви знаходите будь-яку компанію, яка займається виготовленням цих печаток, яка там ближче до вас знаходиться. Там дивитесь, у них, як правило, на сайті є якісь варіанти цих печаток, вибираєте там дизайн цієї печатки і замовляєте її. Вони виробляють вам, ніяких дозвілів не потрібно, це на протязі там може бути години. Забираєте, сплачуєте кошти і все, у вас печатка готова. Ви можете з нею працювати. У тих ФОПів, які вирішили для себе, чим печатка не потрібна. Як правило, це ФОПи, які, наприклад, ну, працюють з фізичними особами, да, у кого там, наприклад, кафетерії, да, каву варять населенню. Ну, тут їм печатка не особо потрібна. Немає і немає. Це не говорить про те, що вони щось порушують. Це якби добровільний характер. Так, відкриття поточного рахунку в банку. Значить, по рахунку в банку теж сама історія. Якщо ми порівнюємо, да, з товариством, то в товаристві обов'язково є що? Розрахунковий рахунок. Стосовно ФОПа, це теж не є обов'язковим. Тобто ви можете відкривати, можете не відкривати, це не є обов'язково. Відкривається в тому випадку, коли ваша діяльність потребує цього рахунку. Якщо ваша діяльність, ви можете обходитись без розрахункового рахунку, то навіщо вам відкривати? Теж така трошечки іноді кумедна буває ситуація. Ваш колега розповідав, що він реєстрував свого ФОПа, і каже: я зареєстрував, виходжу там від реєстратора, чи кудись він там поїхав, зареєстрував і каже: мені телефонують. І говорить: будь ласка, прийдіть до нас відкрити розрахунковий рахунок. Ну, я каже, зібрав документи, пішов там і відкрив. Ось питання: а тобі потрібен був той рахунок? Він каже: мені не потрібен. Я вважав, що це є обов'язковим. Тобто, ви маєте розуміти, да, що банки вони теж шукають собі клієнтів. Ось, і вони відслідковують реєстрацію всіх новеньких ФОПів, товариства, починають їм присилати листи, будь ласка, ось навіть гарні умови, приходьте, відкривайте у нас розрахунковий рахунок. Тобто, розрахунковий рахунок, ви маєте розуміти, що він для ФОПа не є обов'язковим. По-друге, якщо ви вирішите відкривати, то ви відкриваєте в тому банку, який вам потрібен, а не той, який там вам перше зателефонує і запропонує свої послуги. Про банки ми ще будемо говорити окремо. Тут просто хочу сказати, що коли часто запитують, який банк обрати, да? Це вирішує суто ваше рішення. Ви можете відкрити в декількох банків. У нас теж от була така клієнтка, от їй подобався ТАСС банк, вона приймала там гроші готівкові через систему платіжну. А всі розрахунки вона робила з іншого банку.
Тобто вона просто на цей рахунок вона й приймала гроші, потім переганяла на свій інший рахунок, і з цього іншого вона платила всі платежі. Ну, тобто їй так було зручніше. Ну, інколи ще бувають ситуації, коли так роблять, або відкривають декілька рахунків, або взагалі, коли вирішують, який рахунок відкрити, в якому банку, в залежності від системи оплати. Тобто кожен банк бере за свої послуги гроші. І дійсно, ми, коли вирішуємо, якому банку відкривати рахунок, ми, по-перше, дивимося, щоб банк був надійний, да, це така, як перший. Ну, по надійності можна глянути, ну, коли запитують, який банк надійний, можна глянути на сайті Мін'юста. Там є рейтинг банків. Не Мін'юста, Мінфіна. Мінфін, кредити, валюта, банки. Ну, от є тут рейтинг устойчивості, народний рейтинг. Ну, от народний рейтинг можна подавати. Ну, от А-банк вважають моно, Прокредит, Укргаз. От народний рейтинг, рейтинг устойчивості. Райфайзен, Укрсіб, Креді Агріколь, Приват. Ну, тобто тут, ну, можна почитати інформацію для себе, вирішити. Ну і перш за все, треба зрозуміти, які будуть у вас платежі і скільки це буде коштувати. Ну, наприклад, я просто проведу приклад. Це правда по товариству. От у нас на обслуговуванні є два підприємства, вони схожі по оборотах. В різних банках відкрити. В Креді Агриколь в одному відкрити, а іншого відкрити в Акордбанку. Так от Акорд бере за місяць 490 гривень за обслуговування, ось, а Креді Агриколь 250. Ну, тобто майже вдвічі менше. Ну, тобто це може бути як варіант, коли ви вирішуєте, якому банку відкривати. Тому що в кожному банку є свій пакет. Пакет для там великого бізнесу, для середнього і для маленького там бізнесу, для ФОПів, і просто дивитись, які там цінова політика, це теж, ну, важливо. Так, по рахунку, у нас ще буде окрема тема, тут просто треба розуміти, що він не є обов'язковим. Ну і останній слайд, це слайд стосується системи оподаткування. Значить, що стосується системи оподаткування? По приватному підприємцю, тобто фізична особа приватний підприємець, він може знаходитися на двох системах оподаткування. Це єдиний податок, така сама найпоширеніша система, вона дійсно крута, дуже проста і, скажімо так, більше 90% всіх ФОПів знаходяться саме на системі оподаткування єдиний податок. Єдиний податок ми будемо розглядати більш детально, ніж загальну систему, вона більш поширена. Ось, і будемо розглядати всі ці моменти, пов'язані з єдиним податком. Стосовно нормативної бази, те, що я казала, де можна почитати, де ми беремо інформацію, що саме так ми робимо. По єдиному податку це цілий розділ в податковому кодексі. Ви бухгалтери, то ви, ну, спокійно відносите до нормативної літератури. Тому ми будемо звертатися до податкового кодексу, а взагалі можете для себе теж відмітити, що це статті 291 по 300 Податковий кодекс України. Це великий розділ, в якому прописані всі моменти, пов'язані з єдиним податком і все, що стосується оподаткування по цьому податку. Ну, єдине, що ми чітко розуміємо, що податковий кодекс він такий сухенький в плані, якби там, коли довго читаєш, тому я всім кажу, якщо починаєте читати, то там почитайте 30 хвилин. Тобто не можна читати цілий день тільки податковий кодекс, бо це дуже складно. Якийсь невеликий час, але так би невеличкими шматочками можна його прочитати. Ну і загальна система оподаткування. Загальна система оподаткування – це коли ми платимо не єдиний податок, а платимо податок на доходи фізичних осіб і військовий збір. По загальній системі оподаткування є тільки, на жаль, шматочок, одна стаття в Податковому кодексі, це стаття 177. Вона знаходиться в розділі Податкового кодексу, який стосується податку
на доходи фізичних осіб. Тобто там про цей податок іде мова, і є окрема стаття, в якій прописані основні моменти по оподаткуванню ФОПів на загальній системі оподаткування. Ну, ми будемо проходити цю систему теж. Ви побачите, що вона має більше податкове навантаження, вона складніша в обліці. Мені взагалі вона не подобається. Ну, по-перше, там велике навантаження. По-друге, вона складна в обліці, а самої нормативної літератури, да, в кодексі дуже мало. Якщо єдиний податок він простіший, і там цілий розділ, в якому прописані різні ситуації, як треба зробити в той чи іншій ситуації, то по загальній системі вона складніша, а нормативна література менше. Взагалі тільки одна стаття. Ну, і це насправді... Можна вопрос еще? Вона, получається, вона така ж, як ТОВКа на общій системі налогообложення, или в ній щось друге? Це інше. Це інше. ТОВКа на загальній системі, вона платить податок на прибуток. Да. А тут ФОП платить податок на доходи фізичних осіб. Хорошо, а якщо він не військових займається діяльністю ніякою, от у нього по нулям нічого у нього немає, він все одно має щось платити? Ні, тут платиться від доходу. Якщо доходу немає, то нічого не платиш. Ага, я поняла. И там есть тоже какая-то своя, наверное, сдача отчетности, да, ну как Конечно, бы. конечно, конечно. Как же без нее? А что они сдают? Они, получается, раз в год сдают или они Вони должны здають быть квартально? декларацію про майновий стан. Ми будемо про це говорити, да. Там окрема декларація, ми про неї будемо говорити і які моменти, як правильно її заповнити, там, да. Там є. То есть, получается, они должны сдать только вот эту вот декларацию об имущественном состоянии, если как бы у них ничего нет, они сдают пустую. Ну там не тільки, ну там, дивіться, ця декларація, вона насправді не така проста. І там вона пуста, вона не буде. Ось, а ми будемо про неї говорити, там цілий урок у нас буде на цю тему. Ось, просто хочу сказати, що да, її треба здавати саме на загальній системі оподаткування. Просто платити не потрібно. Вона не буде зовсім пуста, але платити не потрібно. Якщо у вас є хтось на загальній системі і він не проводить діяльність, то ПДФО і військовий збір ми, звісно, не платимо. Ну, по єдиному випадку, там теж є нюанси, теж ми будемо про це говорити. Ну, це буде попереду. Чому я стараюся не відповідати на такі питання, які ми будемо розглядати, щоб у вас якби склалася правильна картинка, да? Тому що якщо ми будемо шматочками з різних тем вибирати, то буде вінігрет в голові. Тому ми проходимо ще раз регістрацію. Про загальну систему ми будемо говорити окремо, окремо її розбирати детально з прикладами. Ось, і так само про єдиний податок. В цій презентації ви маєте просто розуміти, що ці є дві системи оподаткування. Да? Більше немає. Тільки єдиний податок і загальна система. І коли ми реєструємося, ми маємо чітко для себе з'ясувати, на якій системі оподаткування ми будемо. Якщо ми вибираємо систему оподаткування загальна, то коли ми реєструємося державного реєстратора, то ми на цій системі оподаткування автоматично вже і будемо. Тобто окремих документів подавати податкову на те, що ми хочемо бути на загальній системі, не потрібно. Вас зареєстрували, і ви по замовченню вже є на загальній системі. Але якщо я казала, да, що загальна система вона і складніша, і більше податкового навантаження, і на практиці більше 90% ФОПів є на єдиному податку. То що нам треба зробити, щоб після реєстрації стати платником єдиного податку? Треба повідомити, да, податкову про те, що ми обираємо саме систему оподаткування єдиний податок. Яким чином ми говоримо це податкові? Раніше ми подавали, ну він зараз залишився, заяву про реєстрацію на єдиний податок. На сьогодні ми, коли реєструємось, то ми подаємо просто інформацію
про реєстрацію на єдиний податок. Значить, дивіться, у нас є така заява, називається заява про застосування спрощеної системи оподаткування. Ця заява важлива в житті ФОПа на спрощеній системі оподаткування. Ну, ви маєте розуміти, що єдиний податок і спрощена система оподаткування – це одне і те ж. Ну, просто хтось його називає спрощена система оподаткування, хтось називає систему оподаткування єдиний податок. Це просто, ну, якби одна і та ж система, але по-різному його якось. Комусь так зручніше, комусь так. Тому заява про застосування спрощеної системи оподаткування – це саме заява на використання системи оподаткування єдиний податок. Так от, після реєстрації ми маємо чітко зрозуміти, що коли ми реєструємось, на якій системі оподаткування ми можемо бути. Далі ми будемо ці дві системи проходити, і ви вже будете чітко розуміти, яка система там цікавіша, на якій можна, на якій ще там, ну, все таке інше. Раніше цю заяву треба було подавати окремо. Окремо подавати в податкову, для того, щоб податкова після реєстрації над державним реєстратором перевела нас на систему оподаткування єдиний податок. Зараз при реєстрації, коли ми реєструємося у державного реєстратора, ми їм подаємо в реєстраційних документах, ми подаємо інформацію у цій заяві про державного реєстратора, які ми разом розглядаємо, ми подаємо тут ця додаткова сторіночка четверта, ми подаємо інформацію, що ми хотіли бути на системі оподаткування єдиний податок, так, вибираємо. Коли ж ми реєструємося через Дію, там так само Дія буде виставляти віконечка і писати, чи ви будете на єдиному податку, яка група, все таке інше. І ви там проставляєте галочки. Тобто зараз це вже автоматично робиться при реєстрації. Тобто, якщо раніше треба було окремо подавати заяву, то зараз цю заяву ми вже не подаємо окремо. Ось, а використовуємо саме дії, цю інформацію проставляємо і проставляємо це у державного реєстратора, коли ми реєструємося в паперовому вигляді. Це говорить про те, що після реєстрації державним реєстратором податкова нас реєструє як платником єдиного податку. Це важливий момент, що ви мали зрозуміти, що ми не автоматично є на цьому єдиному податку, а ми їх попадаємо в цей реєстр. Якщо зайти на сайт податкової, да, на сайт податкової, то тут є реєстр, вони на сьогодні не працюють, але вони, ну, на період військового стану просто не працюють. Після завершення військового стану вони будуть теж працювати. Тобто є реєстри, які ви заходите і так само вбиваєте свій ідентифікаційний код, і ви там себе знаходите, наприклад, реєстр платників єдиного податку. І ви після того, як себе побачили на сайті Мін'юста в реєстр і отримали у державного реєстратора свідоцтво, що ви зареєстровані, ви так само дивитесь в реєстрі, чи ви є платником єдиного податку, чи вас занесли в цей реєстр, бо це окремий реєстр. Є реєстр підприємця, а є реєстр платників єдиного податку. Чому? Тому що не всі ті, хто підприємці, є платники єдиного податку. Ще є ті, які знаходяться на загальній системі оподаткування, і вони якби не знаходяться в реєстрі платників єдиного податку. А ті, хто на єдиному податку, мають подати заяву і перейти в цей реєстр. Ну, тобто зараз ми його не бачимо, але ж цей реєстр існує. Тобто кроки наші наступні. Ми зареєструвалися у державного реєстратора, ми подали заяву разом з документами, що ми хочемо бути платниками єдиного податку. Ми, ну, знаходимо себе, зараз не можемо в електронному вигляді, можемо просто зателефонувати в податкову, запитати, чи ми є в цьому реєстрі.
А взагалі ми можемо цю інформацію також побачити і в особистій частині електронного кабінету на сайті податкової. Далі я вам потім буду розповідати про електронний кабінет. Тобто ми можемо побачити, що ми дійсно є платником цього податку. Але оця заява, яку я вам показувала, вона все рівно має свою юридичну силу. Чому? Тому що ця заява, як правило, вона існує і її використовують не тільки при реєстрації. Тобто її можна використовувати і при реєстрації перехід на єдиний податок, а також її використовують і в всіх інших ситуаціях, коли у тебе трапляється там зміна прізвища, зміна адреси, ти хочеш перейти з одної групи на іншу. Якщо ти хочеш додати квет, то так само потрібно подавати цю заяву і вносити зміни. Тому ця заява, вона є якби така універсальна. Її використовують і при реєстрації, і потім в майбутньому. Ну, при реєстрації, я сказала, да, зараз це можна не використовувати, тому що через держреєстрація подають, результати подають або через Дію. Але що в цій заяві таке важливе? Що ми вносимо сюди? Бачите, там галочку реєстрація, перехід, внесення змін, відмова. Да, її також подають, коли хочуть перейти, наприклад, перейти з єдиного податку на систему оподаткування загальна система. Таке теж можна зробити. Або перейти з загальної системи на єдиний податок. Це теж можна зробити. І це ми робимо завдяки цієї однієї заяви. Ця заява робиться в електронному вигляді, ну і, звісно, паперовому носії. Про самі звіти податкові ми будемо говорити теж окремо, як вони подаються в темі єдиний податок. Значить, заява, реєстрація або зміна або відмова. Куди подаємо? Значить, ідентифікаційний номер самого ФОПа. Взагалі, хочу сказати, що код ЕДРПО, да, Катя має знати, що це таке, Катя. Це якби код, який присвоюється підприємству. У кожного підприємства воно своє, у виписці він є Да. цей код. От при реєстрації. У ФОПа цього коду немає. Код у ФОПа є тільки ідентифікаційний номер. Тому там, де в цих бланочках, да, бланочки, наприклад, стоїть код ЕДРПО, да, то там, де стоїть код ЕДРПО, підприємства ТОВКи, да, показують цей код ЕДРПО, а ФОПи показують свій реєстраційний номер. Оскільки ця заява, вона є універсальна, її використовують і фізичні особи, і юридичні, то тут є і ЕДРПО, і ідентифікаційний номер, в залежності від того, хто заповнює. Найменування, податкова адреса і підстава для подання заяви. Да? Або ми там на спрощену систему оподаткування, з якої дати. Ось, або ми там переходимо з групи на групу, тобто в залежності від того, що ми хочемо. Або ми хочемо платником ПДВ, або вносимо якісь зміни, або відмовляємося, місце провадження прописуємо. Ну, як правило, прописується просто був лист від податкової. Ось, зараз я його покажу. Це я про реєстрацію. Ну, податківці написали. У полі 6 ми прописуємо місце провадження діяльності, ми прописуємо використання робіт чи надання послуг за межами території або поставка товарів за межами території України, це якщо експорт. А взагалі ми прописуємо область і район, вулицю, де ми, ну, тобто, плануємо робити свої послуги. Це те, що вони якби, ну, рекомендують заповнювати ці заяви. Ну, то есть мы в любом случае должны заполнить вот эту вот шестую,
табличку, Да, да, получается, шестой пунктик, просто написать, где мы будем проводить свою деятельность. дивіться, я вас зараз даже скину ту, яка вже заповнена. Це зразок заповненої заяви, коли ми реєструємося на застування спрощеної системи оподаткування. Ми раніше її заповнювали і подавали в податкову. Зараз, ну, я ж кажу, через дію це автоматично робиться. Просто всю цю інформацію, яка є в цій заяві, при реєстрації в дії ви просто це вносите. Тобто вона вас запросить, яка система оподаткування, ви виберете, які ви обрали там ставку, ну далі будемо розглядати, які там ставки є, з якої дати. Тобто всю цю інформацію. Так само вас буде запитувати, де ви будете проводити місце діяльності і от надання послуг на території України, або на території України. Так само прописуємо, скільки у вас юридичної особи, скільки працівників, з якими ви працюєте, і обрані КВЕДи. Коли ми подаємо дані для реєстрації, щоб нас занесли в систему оподаткування єдиного податку, ми з КВЕДами теж маємо тут бути дуже обережними. Ці КВЕДи, які ви вносите при реєстрації, ви ті ж самі КВЕДи маєте підтягнути і в свідоцтво про державну реєстрацію на єдиному податку. В дії воно підтягується автоматично, але все рівно ви маєте перевірити, щоб у вас ви у державної реєстрації, у реєстратора в свідоцтві і на сайті Мін'юста, в сайті державних приватних підприємців види діяльності співпадали з тими видами діяльності, які будуть прописані в свідоцтві про єдиний податок на сайті податкової. І для цього в цій заяві ми обов'язково маємо прописати ті ж самі КВЕДи. І так само, коли ми вносимо зміни, наприклад, ми працюємо, ми хотіли там через якийсь там період внести зміни, якийсь КВЕД додати. Ми спочатку додаємо його до свідоцтва державного реєстратора, а потім ще додатково додаємо цей же самий КВЕД свідоцтва єдиного податку. Тобто це два різних реєстра. Той реєстр на сайті Мін'юста, це робить державний реєстратор, а це реєстр саме податківців. Тому КВЕДи мають співпадати, це важливий момент. А в дії ж, виходить, коли реєструвати, це ж вже потрібен електронний ключ, правильно? Так, да. Те, що ми казали, спочатку треба зробити електронний ключ через якусь організацію, те, що вам показувала, да? Це може бути податкова, приватбанк і все таке інше. Ось, і тільки після цього, чому? Тому що ви цим ключем підпишете цю заяву. І дивіться, ще теж такий важливий момент, ми потім далі будемо говорити, була така практична ситуація, наявність податкового боргу. Так, казалось, ну, здавалося, що ну, ми ж тільки зареєструємося, який же податковий борг взагалі може бути? Ми ж тільки реєструємось. Але дивіться, була ваша колега, вона приносила цей лист і відмовили в реєстрації платником єдиного податку. Тобто вона реєструвалась, її зареєстрували, але не перевели, не зареєстрували платником єдиного податку. Вона була на системі оподаткування «Загальна система». І відмову їй надіслали, що в неї є податковий борг. Стосовно податкового боргу, дивіться, коли ми говоримо про фізичну особу, то податківці розглядають фізичну особу, якби, ну, взагалі ми виступаємо в двох іпостазях, як фізична особа, яка взагалі там якісь свою діяльність проводить, да? І фізична особа підприємець. Коли ми говоримо про фізичну особу, то кожен громадянин, да, він може вкладати якісь окремі податки не як ФОП, а як громадянин. Да? Наприклад, там, податок, якщо в нього є там, земля, податок на землю, або якщо є якась нерухомість, податок на нерухомість. Ну, тобто якісь податки ми можемо платити просто як фізичні особи. А ще ми платимо податки як ФОПи. Так от ця ваша колега, вона як фізична особа не заплатила податок на землю. В неї був заборгованість,
І коли вона реєструвалася ФОПом і подавала заявку на перехід на єдину систему, тобто її зареєстрували як ФОПа, але не перевели на єдиний податок, тому що ми будемо говорити далі, це є обмеження, там є в податковому кодексі пункт, що якщо є податковий борг, вас не переведуть. Податківці переглянули її карточку просто як фізособи, побачили цей борг і написали відмову. Ось. Тому тут теж треба перевірити, скажімо так, це можна зробити в податковій, це можна зробити через електронний кабінет на сайті податкової, але подивитися у цього фізичної особи підприємця взагалі є якісь заборгованість перед податковою. Зрозуміло, так? Тобто це є один момент. Ну, якщо ми переходимо там з одної групи на іншу вже після якоїсь діяльності, то треба ще давати розрахунок і прописувати дохід за попередній календарний рік. Ну і, звісно, підпис. Коли ми тільки реєструємо, тут нічого не заповнюємо. Тобто це заява, яка переводить нас на єдиний податок. Раніше цю заяву ми подавали окремо, зараз це робить державний реєстратор, але сам принцип цієї інформації, вона просто заноситься там в ячеечки на дії, на сайті дії. Але все рівно ми маємо знати відповідь на ці питання, тобто з якої дати, яку групу ми обираємо, де ми будемо проводити діяльність і КВЕДи. Ці основні моменти ми при реєстрації на єдиний податок маємо обов'язково перевірити. Ну і, звісно, перевірити, щоб не було податкового бору. Так, це зрозуміло, дівчата? Так, Да, по зрозуміло. заяві зрозуміло, так? Тепер ще дивіться. Тепер дивіться формат документу. Коли ми зареєструвались і побачили себе, да, як приватний підприємець, то я казала, да, можна отримати свідоцтво про реєстрацію. Да, тобто має ФОП теж мати якийсь юридичний документ, що він є ФОПом, який нам видає державний реєстратор, да, або ми беремо на сайті Мін'юста. Тобто це є один документ, який говорить про те, що ця фізична особа є ФОПом. А який документ у нас має бути про те, що ми є на системі оподаткування єдиний податок? Ми теж можемо отримати цей документ вже від податкової, тому що податкова нас прописує нашу систему оподаткування, не державна реєстрація, а податкова. І для того, щоб від податкової отримати нам витяг з реєстру платників єдиного податку, ми маємо подати їй запит. Цей запит можна подати через електронний кабінет, можна подати в паперовому вигляді, віднести в податкову, про те, що ми побачили себе, да? Що ми дійсно розуміємо, що ми платники єдиного податку, але нам потрібен документ, да? Витяг, в якому чітко ми себе можемо побачити. Значить, цей запит можна зробити в паперовому вигляді або в електронному. Взагалі всі документи, які стосуються податкової, там, декларації, можна подавати в електронному вигляді, можна подавати в паперовому носії. Єдине, що по паперовому носію там є обмеження, наприклад, декларацію по ПДВ тільки в електронному вигляді. Там ще є декларації, які там теж є обмеження. Ой, тобто в паперовому вигляді не всі приймаються, в електронному всі. Ну, цю заяву, запит можна внести в паперовому вигляді. Значить, запит про отримання витягу з реєстру платника єдиного податку. Номінування контролюючого органу, куди подаємо запит. Подаємо хто? Платник, да? Прописуємо, що ми фізична особа. Найменування суб'єкта оподаткування, тобто себе, місце знаходження і спосіб отримання витягу. Або безпосередньо контролюючому органі, це ми прописуємо, коли відносимо запит в паперовому вигляді. Коли ж ми такий запит робимо через електронний кабінет, то ми ставимо галочку в електронному вигляді. І тоді цей витяг нам приходить в наш особистий електронний кабінет. Електронний кабінет, я так часто про нього говорю, ми про нього будемо окремо говорити.
Це сервіс від податківців, який є на сайті податкової. Напевно, Катя з ним працює. Постійно. Постійно, так. Ксенія, а вам не розповідали в вузах про електронний кабінет? Ні, такого не казали, не Не казав, розповідали. так? Ну, ми будемо про це говорити, тобто ви просто маєте розуміти, що кожний ФОП, коли він реєструється, ну і взагалі підприємство, після реєстрації податківці на своєму сайті роблять окремий аккаунт саме для цього ФОПа. І це дуже крутий сервіс насправді. Коли ти в нього заходиш, ти маєш всю інформацію про себе, звірку з податкової, там, реквізити по податках. Ну, тобто це дуже крутий сервіс. Ось, і через цей сервіс ми можемо спілкуватися з податковою, тобто писати листи, здавати звітність і все таке інше. Ось, тому ми подаємо запит або в паперовому вигляді відносимо, або через електронний кабінет, через цей сервіс подаємо запит в податкову про те, щоб ми хотіли б від них отримувати оцей витяг. Якби підтвердження того, що ми є дійсно на єдиному податку, тобто це ці реєстраційні документи. Відправили цей запит, коли прийшов нам витяг, то ми або забираємо, ходимо ніжками в податкову, да, і забираємо його, або ми на сайті податкової в електронному кабінеті нам приходить відповідь, ми його роздруковуємо, і це якби є документ, підтверджуючи те, що ми є платники єдиного податку. Там чітко прописано наше прізвище, на якій ми групі, з якої дати, яка у нас ставка єдиного податку. Тобто це той документ реєстраційний, який підтверджує, що ми є платники єдиного податку. Ну, тобто, це всі наші моменти пов'язані з реєстрацією. Ну, не складно, правда? Можна реєструватися самостійно. Не складно? Ні. Все зрозуміло. Зрозуміло. Дивіться, ще хочу вам показати книги. Раніше, якщо ви будете вести в майбутньому, то ви маєте розуміти, що до 2021 року у нас ще крім реєстрації, яку ми тільки що проговорили, крім цих двох документів, свідоцтва про державну реєстрацію і витяг з реєстру єдиного податку, у нас ще була обов'язкова реєстрація книги обліку для платників єдиного податку. З 2021 року цю книгу відмінили, але якщо ви будете вести ФОПів, і ці ФОПи якби мають історію свою ще до 2021 року, то ви чітко маєте розуміти, що в них має бути ця книга, тому що раніше це мало бути обов'язково. При реєстрації ми купували цю книгу, і ми її реєстрували, там стоїть печатка податківці про те, що вони зареєстрували її. Зрозуміло, так? Зараз її відмінили, зараз її не потрібно. Але у цій книгі їх було два варіанти. Книга обліку доходів для платників єдиного податку першої, другої, третьої групи, які не є платниками ПДВ. І була ще книга обліку доходів і витрат для платників податку третьої групи, які є платники ПДВ. Тобто були окремо дві книги. Тобто я просто для інформації вам цю інформацію даю. На сьогодні ці книги ми не реєструємо. Ну, в принципі, все, що стосується реєстрації. Тобто після реєстрації у вас мають бути два документи. Перший – це документ від державного реєстратора про те, що ви зареєстровані. І другий документ – це витяг про те, що ви знаходитесь на єдиному податку. Коли у вас є ці два документи, це говорить про те, що ви вже зареєстровані, можете випити келих шампанського за, так скажемо, за реєстрацію. Насправді це робиться на протязі там, доби. Зараз це робиться дуже швидко. Тепер ми з вами поговоримо про систему оподаткування єдиний податок більш детальніше, да? Тому що про реєстрацію ми говорили, да? Там треба написати якусь групу, якусь ставку, дату, з якою ми хочемо, а звідки ми можемо знати цю інформацію. Для того, щоб знати цю інформацію, ми маємо пройти і проговорити взагалі, які групи існують на єдиному податку для ФОПів,
Ось, і чим вони відрізняються, і що нам потрібно для цього, щоб розуміти, що яку групу обрати, да? Тому що коли ми реєструємося, нам навіть в дії потрібно зразу прописати, да, яку систему оподаткування ми обираємо. Наприклад, ми обираємо єдиний податок, а яку групу? Треба розуміти. А з якої дати? Треба розуміти. Тут є нюанси. І тому зараз ми проговоримо більш детальніше стосовно всіх цих груп. Значить, якщо ми говоримо про ФОПів, да, фізичного підприємця, то ФОПи можуть бути на єдиному податку на одній з 4 груп. Четверта група – це сільхозвиробники, там можуть бути і юридичні особи, тому ми її не розглядаємо. Ми розглядаємо 3 групи: перша, друга, третя. Хто такі ФОПи на першій групі? Це прописано в статті 291.4 Податкового кодексу. Прописано, що це підприємці, які не використовують працю найманих осіб, здійснюють виключно роздрібний продаж товарів з торговельних місць на ринках або проводять господарську діяльність з надання побутових послуг населення, і обсяг доходів не перевищує 167 розмірів мінімальної заробітної плати, встановлений на 1 січня податкового року. Тобто це ті ФОПи, які не беруть найманих працівників. У них не будуть найманих працівників, вони працюють тільки один. І вид діяльності у них або вони торгують на ринку, або вони надають побутові послуги населенню. Це, як правило, що у нас там є. Там, до речі, в податковому кодексі є цілий перелік, що відноситься до побутових послуг. Там пошиття одягу, ремонт взуття, там, ну, тобто якісь такі побутові послуги, які можна давати населенню. Якщо ФОП відкривається саме для таких цілей, да, або він буде торгувати на ринку, або він буде надавати побутові послуги, і він для себе вирішує, що найманих працівників у нього не буде, то він може обрати першу групу. Зрозуміло, так? Якщо ФОП хоче надавати щось, якісь види діяльності, він набирає інше. Давайте дивитися другу групу. Це підприємці, які здійснюють господарську діяльність, надання послуг, в тому числі побутових, платникам єдиного податку або населенню. Виробництво, продаж товарів, діяльність у сфері ресторанного господарства за умови, що протягом календарного року відповідають критеріям. Не використовують працю найманих працівників або використовують одночасно не більше 10 осіб. Ну і обсяг доходу не перевищує 834 розміри мінімальної заробітної плати. По обсягу доходу ми там окремо буде презентація, слайд презентації, ми це поговоримо. Зараз головне, щоб ви зрозуміли, чим відрізняється, ну, крім доходу, об'єму доходу, чим відрізняються самі по собі групи. Дивіться, друга група. Тобто тут уже можуть бути наймані працівники, да? Але не більше 10 осіб, але вже дозволяється. По другій групі можна давати послуги побутові, але дивіться, яке обмеження платникам єдиного податку або населенню. На другій групі ми не можемо надавати послуги товариствам, юридичним особам. Такий теж приклад приведу, трошечки кумедний, але, знаєте, на прикладах, ну, більш так запам'ятовується. Це було, да, з нашої практики, ми замовляли, у нас було таке шкіряне крісло, і ми замовляли ремонт цього крісла. Треба було перетягнути там шкірою, щоб було таке гарне крісло стало. І ось там офіс-менеджер знайшла якогось ФОПа, який сказав, що все окей, я це зроблю. Ми заплатили йому гроші, він зробив це крісло, чудово зробив, все було класно. І ось він надає документи. В документах він пише: шкіра, там скільки-то метрів, шрупи там, тра-та-та. І я кажу, я телефоную, кажу, ви зрозумієте, я ж у вас не шкіру купляла, я ж у вас замовляла ремонт, ви його зробили, все добре. Навіщо ви в документах пишете мені там шкіра, шрупи, все таке інше? І він говорить: розумієте, ми на другій групі, ми не можемо вам надавати послуги, але ж ми так, ви вже вирішили вам надати. Тобто продати вам товар ми можемо, а послугу надати ні.
Це є пряма норма кодексу. Чому, коли я говорю пряма норма, то ті моменти, які чітко прописані в кодексу, це є пряма норма. Якщо чітко прописано, вже варіантів інших немає. Тобто буває ситуація, коли немає чіткої норми, да, і ми тоді починаємо або читаємо там консультації податківців, або якісь інші інформації, шукаємо, як нам зробити ці ситуації. Прямої норми немає. Тут пряма норма. На другій групі ФОП не може надавати послуги юридичним особам, тільки ФОПам, да, або населенню, або платникам єдиного податку, або населенню. Але бачите, стоїть кума і далі виробництво, продаж товарів. Тобто виробляти, да, тобто тут уже можна займатися виробництвом, можна займатися продажем товарів, діяльністю в сфері ресторанного господарства. Тут уже обмежень немає. Ми можемо виробляти продукцію, продавати будь-кому. Ми можемо продавати товар, да, купляти, продавати будь-кому. Ресторанне господарство теж саме, але ось послуги тут є обмеження. Це А зрозуміло? первая группа, получается, не может, да, торговать с юрлицами? Ще Она не вообще не буде? может. Первая группа вообще не может, да, ну как бы у нее не могут быть расчетов с юрлицами. Перша група, вона має торгувати на ринку. Ні, там нема обмеження, що вона не може продавати товар юридичним особам. Вона може продавати, але вона має продавати їх на ринку. Тобто це ті, які стоять на ринку, вони платять цей риночний збір, ось у них є це місце на ринку, і тоді вони тільки можуть продавати таким чином. Тобто, якщо у них якийсь там магазин, да, то це вже не то, це вже не перша група. Тобто це перша група, це дуже такі маленькі такі ФОПи, які, скажімо так, працюють саме на себе. Ну, Саме как так. ларечек, да, на Да, це рынке, вот такий так ларючок, да, пищевой. який там взуття нам ремонтує, сидить там людина. Да? Тобто це є, він реєструється ФОПом, він надає послуги населенню. А от друга група, тут уже бачите більше, тобто тут можна займатися і виробництвом, продажем товарів, причому ми можемо займатися будь-де і скільки, да? Тобто умова тільки йде обмеження по послугам, да? І умова йде обмеження по людям, не більше 10 осіб, ну і звісно по доходу, далі по доходу будемо говорити. По другій групі зрозуміло? Тепер третя група. Дивіться, третя група це ті, які використовують працю найманих осіб без обмеження, види діяльності всі ті, які дозволені єдиному податку. Ось, ну і об'єм доходу тут більше 1167 розмір мінімальної заробітної плати. Тобто третя група це вже якби всі інші. А, якщо ти хочеш надавати послуги, от, наприклад, якщо ви будете відкривати ФОПа на себе, та, і надавати бухгалтерські послуги, якщо ви будете надавати бухгалтерські послуги товариствам, то вам треба перейти на яку групу? На третю. Правильно? Тому що ви надаєте послуги товариствам. Тобто третя група може. Ну і тепер стосовно доходу. Значить, дивіться. Перша група в 2022 році об'єм доходу 1 мільйон 85 тисяч 500. Звідки ми це взяли? Дивіться, у нас в умовах було перша група, ось перша група, обсяг доходу 167 розмір мінімальної заробітної плати, встановлений на 1 січня податкового року. У нас кожного року приймається держбюджет. Я думаю, що вам все про це говорили, так? Говорили там і в інституті, да, і ви, наприклад, то приймається держбюджет. В держбюджеті приймаються основні показники, з якими ми працюємо на протязі року. Мінімальна зарплата, прожитковий мінімум, тобто там багато показників. Так ось на кожний рік цей мінімальна заробітна плата вона різна. Наприклад, на 1 січня 2022 року мінімальна зарплата була 6500. На 1 січня 2023 року 6700, уже більше. Тому в кодексі, бачите, прописано 167 розмірів мінімальної заробітної плати. Якщо ми говоримо, що це 22-й рік, то як ми знаходимо, який обсяг доходу? Ми беремо 6500 і помножимо на 167. Виходить 1 мільйон 85 тисяч 500.
А в 23-му році 6700 помножити на 167. Уже буде 1 мільйон 118 тисяч 900. Зрозуміло, так? Тобто кожен рік сума оцього обсягу доходу за рік, вона різна. Не завжди так було, це прийняли цю зміну в податковий кодекс, ну, кілька років тому. Раніше була фіксована сума, а потім такі змінили кодекс і додали саме оцю розмір мінімальної заробітної плати. Тому тут ми вам чітко розуміємо. Тепер стосовно обсягу доходу. Мене запитують, да? Наприклад, я зареєструвався там вересні місяці. Як мені цей об'єм доходу рахувати? З вересня по вересень, да? Чи там? Ні, дивіться, рахується календарний рік. Ти зареєструвався в вересні, у тебе з вересня календарний рік це з 1 січня по 31 грудня. Тобто, якщо ти зареєструвався в вересні, то в тебе з вересня по 31 грудня має бути, там, якщо ти перша група, не більше 1 мільйон 85 тисяч 500. З 1 січня все обнуляється, і ти починаєш знову працювати, і в тебе вже рахується з 1 січня по 31 грудня дохід не більше 1 мільйон 85 тисяч 500. Зрозуміло? Тобто це мається на увазі календарний рік. Ну, друга група більше, да, 5 мільйонів 421 тисяча, ну і третя група 7 мільйонів 585 тисяч 500. Ну, Понятно. доволі така хороший такий діапазон, де можна працювати, тому ФОПи, вони насправді дуже поширені. Як відрізняються групи, зрозуміло? Добре. Так, ну і ще дуже цікава стаття, це стаття 291.5. Дивіться, цю статтю я кажу читати декілька разів. Чому? Тому що єдиний податок, він крута система оподаткування, але вона має своє обмеження. Обмеження в діяльності. Тобто не всіми видами діяльності можна займатися на єдиному податку. Чому ж і багато хто, ну дуже багато хто, а хто із деякі ФОПи не можуть бути на загальній системі, на єдиному податку, тому що є обмеження по діяльності. Ну, теж такий от приклад приведу. Інколи приходиш да, десь в ресторан або якийсь кафе і замовляєш собі там якісь блюда на кухні і щось, якусь випивку на барі. І тобі приносять два чека. Ти бачиш, да, ФОП це кухня, це, як правило, ФОПи на єдиному податку, і окремо йде інший ФОП, іде в тебе випивка, це бар. Чому? Тому що на єдиному податку ми не маємо право торгувати саме алкоголем. І тоді, коли ти хочеш торгувати, тобі треба іншого ФОПа на загальній системі. На загальній системі можна, там немає таких обмежень. Тому зараз ми подивимося на цю статтю 291.5. Дома, бо ну, я вас дуже прошу ще раз, буквально, ще раз дома гарно подивіться. Чому? Тому що ця стаття насправді дуже важлива. Тобто, якщо у нас вид діяльності підпадає під обмеження, то ми не можемо бути платником єдиного податку. Ми зразу при реєстрації вибираємо собі загальну систему. Так? Наприклад, якщо цей ФОП будуть використовувати тільки для того, щоб через нього продавати алкоголь, то це 100% загальна система. Зрозуміло, так? Дивіться, це стосується всіх трьох груп. Тобто ми тільки що пройшли по обмеженням по групі кожній, да, там перша група одна, друга, третя, третя, але всі ці види діяльності, вони стосуються всіх цих груп. Тобто, незалежно яка група, незалежно фізичні особи або юридичні особи, тому що юридичні особи теж можуть бути на єдиному податку, не можна займатися проведення азартних ігор в лотереї, обмін іноземної валюти, експорт, імпорт, продаж підакцизних товарів. Підакцизні товари, що це в нас? Це в нас Сигарети. да, сигарети, алкоголь, паливо. Да? Ну, єдине, бачите, тут є такий дозвіл.
крім роздрібного продажу паливно-мастильних матеріалів ємкості до 20 літрів і роздрібним продажем пива, сидру, пері, без додавання спирту та столових вин. Саме роздрібним продажем. Ну, от, до речі, у нас є клієнт ФОП, він на другій групі, і він продає пиво в роздріб. У нього точка є розливу, і тобто він може це робити. Він платить акцизний податок, звісно, ось ліцензія в нього є, але це дозволяється на єдиному податку. Розуміло, так? Да? Тобто є такі моменти. Далі, видобуток виробництва реалізації дорогоцінних металів, видобуток реалізації корисних копалин, діяльність в сфері фінансового посередництва, діяльність управління підприємством, діяльність по послугам пошти, тут телефонного зв'язку, діяльність продажу предметів мистецтва антикваріату, діяльність організації гастрольних заходів. Да? Наприклад, якщо ФОП хоче цим займатися, він не може знайти початку. От, діяльність дослідження ринку, діяльність у сфері аудиту. Тобто бухоблік дозволяється. Бачите, а от аудит ні. Ну, мається увазі на єдиному податку. Є обмеження стосовно оренди. От тих, у кого оренда, теж такий важливий момент. Ось була ваша колега, вона відкрила ФОПа, в неї оренда квартир. І от вона могла бути на єдиному податку. Бачите, загальна площа не перевищує 400 квадратних метрів, тобто ну, вона може взяти декілька квартир, але загальна їх площа не має перевищити 400 квадратних метрів. Якщо більше, то вважається і її собственні квартири, в яких, наприклад, вона живе, ну, як би, вообще вот все-все-все квартири, які на ній зареєстровані. Ні, мається на увазі, що вона їх використовує в своєму бізнесі. Ви ж ага, можете, я поняла. Квартира може бути не ваша, ви можете просто взяти договір оренди, да, як деякі роблять. Беруть договір оренди, довгостроковий, а займаються бізнесом, здають подобово. Так? Ось, тобто мається на увазі загальна кількість цих метражів по оренді. От, страхові, брокерські, банки, реєстратори цінних паперів, це не можна. Далі, ну тут статутний капітал, це для юридичних особ, це юридичні особи. Ось, наприклад, фізичні особи і нерезиденти. Ну, такі нерезиденти, ті, хто не є громадянинами України. Тобто відкрити ФОПа на негромадянина України можна. Такого обмеження немає. Будь ласка, ти громадянин іншої держави, ти можеш зареєструватися. Але бути платником єдиного податку – ні. Тому що є пряма норма, яка не дозволяє. Ну, ось те, що я вам говорила, да? Платники, які на день подання заяви про реєстрацію мають податковий борг. Те, що вам казали, що якщо є податковий борг, то не реєструють. Тобто це все є, значить, уважно думаю, я вам її скину, уважно думаю, що почитаєте цю статтю, щоб ви чітко розуміли, хто може бути на єдиному податку, а хто ні. Домовилися? Так, так. Так, ще така важлива стаття, це 291.6. Платники єдиного податку першої, другої, третьої групи повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари виключно в грошовій формі, готівкові або безготівкові. Це теж пряма норма. Вона, такого немає у товариств. От якщо ви порівнюєте, да, це Катя може порівнювати, тому що вона веде облік у товариств, да, у товариств такого немає, у ФОПів є. ФОПи не можуть робити договір взаємозаліку, бартеру,
Тобто не можуть. Вони єдине, що мають приймати тільки грошові, ну, за свої послуги, тільки гроші. Да? Ну, такий приклад, якщо ФОП орендує якийсь такий склад, да? І приходить орендодавець і каже: давай там за цей місяць я в тебе не грошами візьму, а ти мені там, ти продаєш там ноутбук, і давай я тебе там два ноутбуки візьму, і це буде якби плата за сьогоднішній, за цей місяць. Ні, ФОП не може цього робити. Тобто він може сказати: будь ласка, я тобі плачу за оренду грошима, а ти мені, будь ласка, за ноутбуки теж грошима. А вопрос, а может ли ФОП дать в безоплатную аренду юрлицу, например, часть своего склада? Безоплатну оренду часть свого складу? Ну, тобто, дивіться, якщо він надає в оренду, то він, по-перше, має мати у себе квит по наданню в оренду. Ну, може, чому ні? Тому що якщо в нього буде квит, що він має право здавати в оренду, то він може дати, чому ні? Суборенду це буде. Безплатно, виходить, може ж, да, дати? Ну, так, да, цей вид діяльності дозволений, оренда дозволена. Тобто, поняла. Треба тільки дивитися, які види діяльності не дозволяються, щоб не, ну, це такий важливий момент, ми коли будемо говорити про перевірки, то ви зрозумієте, там, скажімо так, єдиний податок, він крутий і, ну, тобто, нескладний, але якщо порушити такі основні глобальні моменти, да, там, з видами діяльності, там, буду вам потім наголошувати на це, наприклад, те ж саме, якщо порушити оці розрахунки не в грошовій формі, це такі великі порушення, то можна влетіти в великі штрафи. Ну, раньше этот ФОП, получается, у меня просто ситуация такая есть. Раньше этот ФОП сдавал в аренду, ну, как бы, ну, мы платили там деньги, да, а теперь переделали договор, и он как бы нам дает безоплатную аренду. Ну, дивіться, він може надавати вам послугу безкоштовно, да? Тобто він якби не, ну, насправді, податківці такого не люблять. І краще прописати якусь мінімальну суму, або чому безкоштовно. Ну, он как является вот этот вот ФОП, он получается как один из собственников предприятия вот этого, ну, короче, вот этого юрлица. Ну, тоді, мені здається, буде проблема юрособи, тому що юрособа і ФОП виходить як один і той же, тобто директор, да, юрособи і ФОП – це одна і та ж особа. Правильно я розумію? Ні, не директор, а там, виходить, от у юрліця йде два собственника, да, і, виходить, от один із собственників є цим ФОПом, який в собственності которого є цей склад, і от він дає как бы, безоплатну оренду на, этот, на это юрліцо. Ну, насправді, дивіться, оренда не заборонена, тобто він може надавати, тобто він не отримує доходу, він надає безкоштовно, да? Ну, в принципі, це не заборонено, тобто, ну, немає такого, що там заборона безкоштовного, тобто такої норми прямої, щоб це забороняло, ну, немає. Поняла. Так, по грошовій формі, зрозуміло? Да. Так, ну і давайте ще цей слайд теж розберемо. Далі вже наступний раз будемо розглядати. Що буде доходом? Да? Дивіться, ті, хто, да, от ви ж трошечки продвинуті, да, в бухгалтерії, ви чітко розумієте, що кожний податок, він по якомусь правилу обліковується, да, наприклад, податок ми там, одна у нас формула, там, ПДВ, інша там ситуація, різні бази, там, податки по зарплаті, ми будемо поговорити, там база оподаткування, теж заробітна плата. А що по єдиному податку, що, з чого ми беремо цей дохід, що ми вважаємо доходом? Так от, по єдиному податку у нас є таке визначення, що ми дохід – це є гроші, які надійшли в готівковій формі. Але це один з складових доходу. Тобто це є доходом якби основним,
Але ще є дохід, який включається в дохід ФОПа, визначений пунктом 232.3. Якщо ми підемо в цей пункт, то там написано, що до суми доходу платника єдиного податку включається вартість безоплатно отриманих протягом звітного періоду товарів, робіт, послуг. І це теж якби такий важливий момент, на який часто забувають, ну, як звертати увагу. Основний момент доходу – це що? Це гроші. Нам надійшли гроші на розрахунковий рахунок, в касу. Це вже є сума доходу. Звісно, це не дохід, да? Ну, що втрати якісь є. Але для обліку доходу по єдиному податку це вважається доходом. Тобто це не дохід в плані якби економічному, да? Тому що мені хтось казав, це який же це дохід, у нас ще витрати. Да, це не чистий дохід, да? Не чистий прибуток. Тому що це є витрати, але це є база оподаткування єдиним податком. Це дохід по правилам обліку єдиного податку. Причому, дивіться, тут саме працює касовий метод. Наприклад, якщо ви надаєте якісь послуги або продаєте товар, і ви продаєте з відстрочкою платежу, да, наприклад, товар продали, але гроші зайдуть там з відстрочкою, да, там 2 тижні, там, то ви продали, ви товар віддали, у вас доходу немає. Дохід з'являється тільки тоді, коли надходять гроші. Або навпаки, ви працюєте по передоплаті, ви ще нікому нічого не зробили, ні послугу, не віддали товар, але вам перерахували передоплату. Все, у вас уже дохід. Тобто перший складова доходу – це гроші, які надійшли на рахунковий рахунок або в касу, а друга складова доходу – це саме безкоштовно отримані товари, роботи, послуги. На це теж треба звертати увагу, ну теж наведу приклад, наприклад, знаєте, ну більш якби так зрозуміліше. Теж приклад був з практики, ми заключали договір з ФОПом, товариство заключало договір з ФОПом, який надає автопослуги. Да, ФОП, третя група, все добре, значить, заключаємо договір, юристи там вписували його значить, дані по автомобілю, все таке інше. І коли юрист переглядали ці там його дані по автомобілю, то з'ясувалося, що цей автомобіль, який він використовує в своїй діяльності, йому не належить. Ну, тобто це ось. І питання в чому? Питання в тому, що він використовує цей автомобіль, який не є його, безкоштовно своїй діяльності. Ну, тобто він там говорить, знаєте, насправді цей автомобіль мій, просто ми його там недооформили, щось там таке, але по документам він не його. І виходить, що він використовує його в своїй діяльності, як ФОП, але безкоштовно. І це вже теж є складова доходу. Він має включати не тільки те, що він заробив, але цей автомобіль, який він використовує безкоштовно. Ну, щоб йому порадили, да, юристи, ну, перше, або довести до реєстрації, да, повно, якщо це твій автомобіль, то треба дореєструвати, тоді питань не буде. Це твій автомобіль, ти використовуєш його в своїй підприємській діяльності, питань немає. Або якщо ти цього зробити не можеш, треба з цим власником заключити договір оренди за якісь невеликі гроші, да, що ти як ФОП хочеш надавати автомобільні послуги, але в тебе немає автомобіля, ти не безкоштовно його береш, ти береш за якісь невеликі гроші, да, по договору оренди цей автомобіль, використовуєш його в своїй діяльності, там, заробляєш гроші, все таке інше. Тоді питань не буде. Да? Тому ось ці моменти треба чітко відслідковувати, щоб на них якби, ну, розумітися. Тому що це є теж складова доходу згідно кодексу. Ну і третя складова, яка стосується тільки третьої групи платників ПДВ. Ми будемо з вами говорити далі про податок на додану вартість. Цим платником податку можуть бути тільки платники третьої групи. Так от, ті, хто платник третьої групи плюс ПДВ, тобто на третій групі можна бути два варіанти. Третя група без ПДВ і третя група плюс ПДВ. Так от, третя складова, яку я зараз буду говорити, вона стосується саме третьої групи плюс ПДВ. Тобто, крім цих двох складових, для цих платників додається ще
сума кредиторської заборгованості, за якою минув строк позовної давності. Що таке кредиторська заборгованість? Це заборгованість, яку ми не сплатили постачальнику. Тобто ми щось отримали від постачальника і не заплатили йому. І пройшов строк позовної давності, як правило, це 3 роки, і ми так і не заплатили, вже ці товари продали, а все не заплатили. Так от держава говорить про те, що якщо ти щось отримав від постачальника, гроші йому не заплатив, то пройшов строк позовної давності, це 3 роки, і ти маєш цю суму включити до доходу. Але це стосується тільки третьої групи плюс ПДВ. А вот вопрос по поводу финпомощи. Если вот финпомощь была предоставлена, но, например, в течение года не вернули ее, мы что же ее там должны буде как бы... далі йти про фінансову допомогу. Там буде окремий слайд, не зараз. Я зрозуміла, це буде далі. Дуже гарне запитання, дякую, але це наступний слайд. Значить, дивіться, по цьому слайду. Значить, ще раз повертаємося. Що є доходом для платника єдиного податку? Він складається з 2 основних складових. Це гроші, які надійшли на розрахунковий рахунок або в касу, або безкоштовно отримані товари, роботи, послуги, або для третьої групи плюс ПДВ додається ще 3-я складова – кредиторська заборгованість, по якій минув строк позовної давності. Це зрозуміло? Так, тепер дивіться. Ще пряма норма говорить про те, що до доходу не включаються проценти, дивіденди, роялті, бюджетні гранти. Бюджетні гранти так давно додали, насправді це теж дуже круто, тому що ФОПи дуже часто подаються. Була ваша колега, вона говорить, ви знаєте, я теж раніше не вірила, вона виграла грант від епіцентру, це 1 мільйон гривень. Ось, і да. Така маленька дівчинка, така тендітна, ось вона написала бізнес-проект, і її бізнес-проект там було щось пов'язано з животноводством, щось було пов'язано. Ось, і її бізнес-проект він сподобався, не знаю. Ну, тобто вона говорить, я тепер розумію, що грант можна дійсно виграти. І ось вона виграла цей грант, так от це теж не буде доходом для обліку єдиного податку. І тепер дивіться останній абзац, і буду вас відпускати вже. Доходи, отримані від продажу рухомого нерухомого майна, яке належить на право власності фізичній особі та використовується її господарській діяльності. Якщо, наприклад, ми там ФОП надає в оренду квартиру, ось, а потім на якомусь етапі вирішить цю квартиру продати. Він отримує дохід. Так от пряма норма говорить про те, що цей дохід не буде доходом від по єдиному податку. Чому не буде, дівчата? Тому що коли ми продаємо якусь нерухомість, ФОП або інша фізична особа, то при продажі там оформлюється це все у нотаріуса, і нотаріус знімає всі необхідні там податки згідно законодавства. Тому там інша система оподаткування. Тому цей дохід і по єдиному податку не включається. Зрозуміло? Але це насправді дуже круто, що тут прописана пряма норма. Вже ніяких, знаєте, хвилювань і питань з цього приводу немає. Якщо щось продаємо, то чітко розуміємо, що це ніякого відношення до доходу по єдиному податку не має. Зрозуміло? Так. Добре. Буду вас відпускати. Як взагалі у вас враження? Сподобався вам ФОПи? Так, мені сподобалось. Сподобалось, так? Угу. Значить, дивіться, домашнє завдання. Значить, ще раз наголошую. Значить, ви отримуєте всі ці презентації, що ми пройшли. І ці всі бланки, що я вам показувала по електронній пошті. На наступний раз ви маєте домашнє завдання. Це вам треба подивитися кведи. Посильці, ознайомитися. Друге, чи треба вам подивитися статтю 7 закону про ліцензування, щоб чітко розуміти. І особливо наголошую ще раз почитати статтю 291.5 тіло діяльності, які не можна займатися на єдиному податку. Ну, звісно, весь матеріал, який ми пройшли, теж переглянути. Розуміло? Так, добре. Тоді я вам дякую за увагу. Ось,
Бажаю вам гарного, теплого, мирного неба. Дуже рада дуже зустрічі, тому що ми так і довго чекали. Я тут світло. Сподіваюся, що все буде добре. І наша наступна зустріч тоді у вівторок. Те же час. Дякую. Вівторок, четвер. Да. Те же час. Так. Дякую велике. Дякую вам теж за увагу і до зустрічі у вівторок. Хай щастить, дівчата. Дякую, до побачення. До побачення.